Запрошуємо на екскурсію Кам'янець-Подільський музей. Тому що саме тут ви потрапляєте в далекі середньовіччя нашого замку. Here you can delve into the captivating history and vibrant culture of the region, feeling the resonance of the past. Тому що в нас цікаво і дітям, і дорослим. Тому що екскурсія може бути яскравим костюмованим дійством. Запрошаємо до музею Кам'янця-Подільського, де презентована богатирська історія регіону. Тому що ми проведемо так екскурсію, що ви закохаєтесь в наше місто. Bienvenue à notre musée. Visitez le château vieux, l'hôtel de ville, la galerie d'art, le musée des antiquités et les salles d'exposition. Découvrez l'atmosphère et la thématique de chaque objet. Ce sont émotions, impressions que se restent à votre mémoire. Тому що це храм краси, творчості та креативності. Тому що в нас цікаво, феєрично, колоритно та драйвово. Блухим абаїм ля музеон де Кам'янець-Подільський. Єш по гарбе мекумот мененім ля теарім міколь гаолам. Ви побачите славетну історію Кам'янця-Подільського, яка розповість про три громади, які на протязі сторіч змогли між собою жити в мирі та злагоді. Адже професія екскурсовода – це не просто професія, це не спосіб життя, це стан душі. Our experienced guides will help you to explore the unique history of Kamianets-Podilsky, architectural and historical monuments, unique exhibits such as paintings, sculptures, coins, furniture, weapons, different musical instruments and many, many more. Ви отримаєте гарне враження від перегляду творів сучасного мистецтва. Ви відкриєте для себе розмаїтий світ сакрального мистецтва і європейської скульптури. Там і тут ви можете побачити, дізнатися і відчути минуле і сьогодення, історію міста України в пам'ятній монеті. Wir laden Sie herzlich zu einer Führung im Museum der historischen Stadt Kamianets-Podilsky ein. Hier können Sie die reiche Geschichte und Kultur von Kamianets-Podilsky kennenlernen und wuchtigen Türme und Bastionen seiner Festung bewundern. Тому що ми здатні вас здивувати історією, яку творили 7 різних націй і народів.